Над річкою Вісла нині кипить життя. Старовинний Краків поєднав у собі красу багатої архітектури і сучасних будівель. Це польське місто з тисячолітньою історією, друге за величиною та кількістю мешканців після Варшави. У 13 столітті воно було зруйноване під час татарського набігу. Саме тоді поблизу Кракова почали розробляти соляні копальні. На той час шахта давала більше 30% надходжень у державну казну. Проте чужі гроші не рахували прості солекопи. Робота шахтарів була і справді важкою. Нині соляна шахта у Величці в основному екскурсійний об'єкт. Стіни першого рівня вимощені деревиною. Під її солі вона кам'яніє і не трухлявіє. Натомість вчасно показує, де шахта просідає. Про усі етапи розвитку солевидобування протягом 7 століть розповідає давнє гірниче обладнання, знаряддя праці гірників, історичні пам'ятки. Спочатку добували і транспортували сіль по шахті вручну. Близько 300 кілограмів вміщала бочка-солювка. По дерев'яних шляхах її возили тачкою-собачкою. На поверхню сіль підіймали за допомогою спеціальних валів. Невдовзі їх замінили горизонтальні колеса, які по колу крутили люди. А згодом до роботи залучили і кінні приводи. Для цього в шахту опускали 3-річних коней. І, як не дивно, в темноті тварини не сліпли. Механізація роботи збільшила об'єми видобутку солі і поглибила копальню. 10-метрові стовпи соленої води з рівня на рівень перекачували насосами. Зручних сучасних сходів у шахтарів, звісно ж, не було. Вони носили 30-кілограмові мішки з сіллю по висічених з неї ж східцях. Так поступово видобуток солі виріс до 27 мільйонів тонн. У копальні чимало каплиць. Усі ці порожнини зроблені в соляних шарах. Це капличка святого Антонія, вона існує від 17 століття. Це була перша капличка під цим стовбуром, відбувалося там маленьке богослужіння на початку робочого дня і відправлялися на роботу в шахтарі. Божої опіки шахтарі-солекопи справді потребували. Це нині тут стала температура 14-16 градусів, вдосталь повітря і надійна вентиляція. Життя на глибині кілька століть тому таким безпечним не було. При видобутку солі в повітрі накопичувався метан. Його шахтарі випалювали за допомогою смолоскипів. Проте у місцях високої концентрації газу часто ставалися вибухи. Це тепер сіль називають білою смертю, колись цінували на вагу золота. Обробляли сіль у вигляді таких болванок кругленьких, щоб їх можна було транспортувати легше до найближчого стовбура. Ну, а таку болванку, коли видавали заміж дівчину, ну, з багатої сім'ї шляхетської, то давали в придане таку болванку. За таку болванку можна було купити невеличке село. Соляна копальня приносить доходи і тепер. Щороку її відвідує більше мільйона туристів. Не оминають вони і Краків, розташований за 20 кілометрів від Велички. Про його красу та велич розкажемо вам у наступних сюжетах.